Так, народ, це наша чудова Вижницька поліція. Ну, і то, що називається поліцією Вижницьку. Ну, що то, коротше. Добрий вечір. Заступник відповідального старшого лейтенанта Вижницького. Прибули на ваше звернення, скажу. О. Вам ще не надоїло сюди їздити? Реагуємо на повідомлення. Ага, на скарги мої, да, реагуєте? Ну, в принципі, вам все одно дітися нема куди. Що ваше керівництво каже? Що думає? Чи кум колотило так заніс бабок, що вже переступаю через все? Не готовий відпустити. Ну, дивіться, 3 тижні вже їздити сюди відповідальні. Так, вам надають якісь відповіді? Ні. 3 тижні. Сьогодні 22 число. Клопотання написано 3 числа. І ноль. Повний ноль. Значить, очікуйте відповідь на ваші звернення. Ну, вам принести КПК, показати статтю 220. Що там дається 3 доби на ці дії. Я знаю. Ну, ви вже вивчили теж, да, зі мною? Дивіться, народ. Скоро Вижницький райвідділ стане со мною взагалі умний. На повишення пойде. Ну, що керівництво ваше каже? Я не готовий вас відповісти. Ну, та 3 тижні вже пройшло. Вам не надоїло ще сюди їздити? Ви вже який раз тут? Третій? Можливо, третій. Можливо, другий, четвертий. Ну, не рахую. Люди добрі, то вже можна було щось, ну, думати, щось робити. Чи киселиться взагалі на начальнику Вижницького райвідділу на всіх насрати? Море по колено, да? Не знаю. Що... Кум колотило так дає гроші, що занесе всім, всім хватить, да? Я... Ну, 3 тижні пройшло, 3 тижні. По пошті вони висилають, так це кум його. Ні, ну, що, і кого, з яким вступив злочинну змову, киселиця? Яке відношення має колотило до скарги? Ну, так а ви, що їздите сюди скарги у мене приймати? І що, начальник вам має давати? Ну, написано клопотання. Вам привезти ще раз показати? На ім'я начальника райвідділу. Він має розписати на відповідального працівника, який має на протязі 3 діб зі мною зв'язатися і узгодити час і дату ознайомлення з матеріалами кримінальних проваджень, де її потерпілий. Також мені мають дати витяги з ЄРДР та надати постанови про закриття кримінальних проваджень. Хтось із числа працівників Вижницького РВП з вами зв'язувався? Ні, звісно. Ні, взагалі. Тому і ви скаржитесь, так? Ну, як ви розумієте. Мені просто цікаво, скільки це ще має продовжуватися. Знущання поліції доблесної в ліці киселиці Сашки Мерседеса над громадянами України. Бо я не думаю, що тільки одна така ситуація у мене. Чи буде дуже багато скоро ефірів? Ну що, народ, тримаємося, поліція тягне з нас прикол далі, а там буде видно.